Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. У 2019 році популярний український співак, якщо його таким ще можна назвати, Олег Винник, який знявся у проєкті «Всім мир» з російськими зірками, що підтримали політику Кремля щодо України, і одразу ж потрапив до бази сайту «Миротворець», що ми тільки вітаємо. На YouTube-каналі проєкту з'явилося відео, в якому крім Винника взяли участь зірки російської естради, як артисти, які виступають в Україні, так і ті, хто підтримав анексію Криму і кому заборонено в'їзд до нашої країни. Сам же Олег Винник, як виявилося, не при справах. Він заявив, що на Донбасі вбивають один одного, два дуже близьких народи – брати. «Я не хочу ні про кого нічого говорити. Є війна, немає війни. Офіційно, неофіційно, люди всі про це знають. Але я знаю, що два дуже близькі народи, брати, вбивають один одного. Як я можу ставитися до цього? Це велике горе», – зазначив Винник. Окрім того, Винник зазначив: «Я готовий бути зрадником батьківщини для того, щоб був мир в Україні. А інші речі, я можу собі заробити грошей. І я щасливий у тому, що моїми руками і своїм голосом можу заробити. Багато, мало – це вже як для кого», – заявив Винник на питання журналістки, чи зміг би він виступити для президента РФ Володимира Путіна, якщо той скаже, що він фанат співака. Він зазначив, що погодився б виступати, якщо це запобіжить війні. «Олежа, кого обманюємо? Виступати на концерті для того, хто особисто віддав наказ на війну, через кого загинуло 14 тисяч бійців, безліч сімей в траурі, понад мільйон переселенців, через кого голод, розруха і біль. Ти справді вважаєш, що це братній народ, що можна мовчати, а гроші і далі не пахнуть? Хоча, краще б він і ще сотні таких мовчали, адже Винник заговорив і про Крим. Що стосується питання Криму і так далі, можливо, сьогодні треба дивитися на справу і взагалі на те, що ми сьогодні маємо, по-іншому. Я не буду нічого ділити і говорити, чий Крим. Мені здається, що сьогодні говорити про це, я сказав би, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим». А він не наш на сьогоднішній день. Ми маємо те, що маємо. Є факт. А ми будемо кричати, що наш? Чому ж? Ми нічого не вирішуємо», – заявив Винник. І якщо бути конкретно відвертим, то за Крим жоден солдат не загинув. Що нам дорожче – Крим чи Донбас? Чи Україна? Чому ми ділимо? Чому ми ставимо акценти на якісь речі? Я не вважаю, що Крим забрали і він дорожче всього іншого. Життів, доль наших людей, українців, співвітчизників. Десятки тисяч людей загинули в цій незрозумілій війні, яка називається АТО. І в кінці кінців, кінця цьому поки що немає, підсумував співак. Законами керують люди, які їх придумують. Закон треба поважати і жити за ним. Я це поважаю. Однак багато людей їздять до Криму відпочивати чи до родичів. Якщо артист поїде до Криму виступати для своїх співвітчизників, тоді хто він буде? Зрадником? Чому ми не можемо поїхати та виступити там? Вони ж не окупанти. Це ж Крим, де живуть наші люди. То відпочити у Криму ми можемо, а виступати ми не можемо», – емоційно пояснив виконавець. То що, чергова какая разниця? Продовжимо ходити до нього на концерти, так? Фанатіти від людей, яким немає різниці, яким за Україну не болить? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.